У Києві масово викрадають автомобілі. У Державтоінспекції кажуть, кількість викрадень зросла в 10 разів. В основному це дорогі іномарки. Такої кількості угонів не пам'ятають навіть досвідчені даїшники. Найбільше їх викрадалося в нічний час і зі стоянок, які не охоронялись. Тобто 90% цих транспортних засобів знаходились під будинками, де проживали автовласники. Ба більше, у злодіїв навіть існує графік. 118 машин викрали в Києві у понеділок, 101 – у вівторок, середу та п'ятницю. Чому саме ці дні найпопулярніші для крадіїв, даївці пояснити не можуть. Ми запитали у водіїв, що вони роблять, аби уберегти свого залізного коня. Я вирішив стояти на стоянку, просто єдиний вихід, тому що другого варіанту нету, тому що розбивають стекла. Во дворах стараюсь не ставити, тому що опасно зараз в країні таке твориться, ненадіжно. Сигналізація стоїть. Ставлю на площадки, охороняємо і все. Фахівці кажуть, аби не потрапити в халепу, потрібно докласти чимало зусиль. Ми зазвичай всім водіям рекомендуємо, якщо вже ставити свої транспортні засоби на стоянки, що не охороняються, то хоча б двома автогінними засобами облаштуйте своє авто. Хто викрав у Києві понад 400 автівок і де вони, зараз намагаються з'ясувати столичні правоохоронці.